Так прийшла ось така теж для ровера. Пише Bicycle Lock. Замок для ровера, але він із цікавою додатковою функцією, крім замка, є звукова сигналізація. Замовлявся на Аліекспресі. Це так само клон велозамка марки Abus, але Abus коштує шалено, а цей китайський дешевий брався під акцією зі знижкою щось $12 з копійками. Ось такий замок і зараз спробуємо його потестити відразу. Коротенька інструкція, батарейки, я так розумію, вже всередині. Так, зараз нагадаю, як його активувати. Так, він, вся конструкція металева, важкий, є два, один, тут другий, гвинти для розкручування і вставлення батарейок, ключик К2, доволі примітивні, але при, як відкрили колодку, то можна ключ витягати, бо є такі, що не можна. І потім автоматично закривати. Відкрили. Провернули, витягнули ключик, сховали і закрили. І зараз спробуємо. Ось тут видно отвори, звідки має йти звук. Це ми активували. І якщо ми зараз його почнемо. Ось тут пише, що гучність 100 дБ. І можна спробувати. Це він сигналізує попередження. Перший був один, то що він його вімкнули, другий це попередження. Якщо я зараз почну знову ж таки рухати більше, то вже буде звуковий сигнал сильний. А так ми вимикаємо. Тобто замок працює доволі голосно. Можна ще буде потім потестити на вулиці, як це виглядає. От такий от замок
12 чимось доларів. Ссылку я залишу під відео на продавця. Не забуваємо сортувати сміття. Картон до картону, пластик до пластика. Якщо в вашому місті ще цього немає, то ви можете вимагати це від влади. Так як скоро в Україні це буде примусово. Сортування сміття, пережитки радянського залишаться в минулому, де все на купу скидалося. І якщо ви не хочете, щоб у вас в місті було грибовицьке сміттєзвалище, як у Львові, це пам'ятник меру Львова нашому, то сортуйте сміття.